Вітаю! Ви дивитесь «Поліцейські хроніки». Про все, що порушує спокій у місті, далі в програмі. В Суворовському районі Одеси чоловік запропонував товаришу стати хрещеним батьком, а після цього вбив його. Я испугался. А нож ви де оставили? Я бросил на месте. Это все в квартире произошло? Да. А в каком помещении? На кухне. В Одесі заарештували двох приїжджих розбійників. Достав у мене з кармана телефон і почав требувати гроші. У передмісті накрили нарколабораторію, в якій виготовляли амфетамін. Робота розправа поліція! На голок! На голок! Чисто! Затримали банду гопників. Вони провокували конфлікти з перехожими, а потім їх грабували. Проходив мимо, ударили по голові, очутився без нічого. Забрали два телефони. Я испугался. А нож вы где оставили? Я бросил на месте. Это все в квартире произошло? Да. А в каком помещении? На кухне. В Суворовському районі Одеси чоловік запропонував товаришу стати хрещеним батьком для своєї дитини і запросив до себе в гості, аби обговорити всі важливі питання. Під час алкогольного застілля між ними виникла суперечка. Господар схопив зі столу ніж і вдарив гостю у груди. Потерпілому викликали швидку. Але по прибуттю лікарі констатували смерть. Тим часом 44-річний зловмисник втік з місця події. Його знайшли за декілька кварталів від дому. Зі слів чоловіка, він накинувся на товариша з ножем, бо той нібито безпідставно назвав його поганим сім'янином. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєне правопорушення загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. В Одесі вихідці з Кавказу пограбували перехожого. Вони познайомилися з чоловіком на вулиці, та щоб закріпити знайомство, один з них обійняв перехожого, а інший в цей момент викрав мобільник. Потерпілий просік схему та спробував повернути гаджет, проте пристрій віддали подрузі, яка з ними втекла. Згодом всіх зловмисників затримали, та тепер вони очікують суду за грабіж. В Одесі затримали розбійника та вбивцю. Справа була така. Подружжя запросило до себе в гості товариша, аби познайомити його з їхньою подругою. Чоловік прийшов не з порожніми руками. Під час застілля жінок почали хилити у сон, та вони відключилися. Коли прийшли до тями, то побачили, що чоловік мертвий, товариша немає, а з хати зникли коштовності, гроші та мобільники. Зловмисника розшукали на орендованій квартирі, там же знайшли і частину краденого. Виявилося, що затриманий гість Закавказя, який підозрюється в інших майнових злочинах та знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Підозрюється у розбої та вмисному вбивстві одесита з корисливих мотивів. Зловмисник вже потрапляв в поле зору правоохоронців за майнові злочини та був заарештований, однак місяць тому суд змінив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. В Одесі та області розшукують Олега Черняка. Чоловік пішов з дому 11 листопада. Та останній раз його бачили на автостанції Старосінній, що поряд з залізничним вокзалом. Зниклий страждає на провали у пам'яті, тож міг сісти в автобус та вийти не на своїй зупинці. Прикмети – зріст 175 см, сиві вуса, худорлявий, має залисину. Був одягнутий у темні брюки, чорні кросівки, чорну стьобану куртку з в'язаним коміром та темну шапку. Якщо ви знаєте, де шукати Олега Черняка, телефонуйте 102. Достав у мене з кармана телефон і почав требувати гроші. В Одесі заарештували двох приїжджих розбійників. Подія сталася у центрі міста в крамниці, куди двоє спільників спочатку зайшли під виглядом покупців. Дочекавшись слушної нагоди, один з них заблокував вхідні двері, а інший приставив ніж до продавчині. Здобиччю розбійників стали 2,5 тисячі гривень та мобільник. Чоловіків розшукали, проте вони встигли продати крадене та витратити гроші. Наразі їм повідомили про підозру у розбої та затримали. За скоєння зазначеного злочину слідчі повідомили фігурантам
про підозру за статтею 187 Кримінального кодексу України та клопочуть про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В Ізмаїлі затримали крадія. Чоловік протягом тижня розбирав залізничні колії на деталі та продавав їх у металобрухт. Врешті-решт його вичислили та затримали. Виявилося, що 31-річний мешканець Ізмаїла поцупив майна на 23 тисячі гривень. Тому отримає чималий штраф або навіть потрапить до в'язниці на строк до 3 років. Проходив мимо, ударили по голові, очутився без нічого. Забрали два телефони. Затримали банду гопників. Два хлопці плюс дві дівчини шукали поодиноких відпочиваючих біля розважальних закладів. Далі чіплялися до них та провокували на конфлікт. А потім били та відбирали все цінне майно. Викрадене здавали у ломбарди і ділили між собою гроші. Наразі їм інкримінують грабіж та розбій. Чоловіків взяли під варту, жінок на час розслідування відправили під цілодобовий домашній арешт. На рахунку спільників не лише грабежі, а й розбої, до яких вони вдавалися, б'ючи людей, коли ті починали чинити їм опір. Усіх їх було затримано в ході проведення оперативно-розшукових заходів. Робота розстріляна поліція! На бунок! На бунок! У передмісті накрили нарколабораторію. Її створили прямо в орендованому будинку 50-річний одесит разом з 29-річним спільником з Черкащини. Варили амфетамін, який потім продавали в Одесі. Окрім товару, копи вилучили з оселі, обладнання для виготовлення психотропів, ваги та банківські картки. Трьох фігурантів правоохоронці вже затримали. Ще одному спільнику збираються повідомити про підозру. Крім того, більше 2 кілограмів марихуани було вилучено у водія фігурантів. Речові докази поліцейські вже направили на експертизу. Трьох правопорушників, які безпосередньо причетні до функціонування лабораторії, затримали. Про все, що порушує спокій у місті, дивіться щодня на першому міському. І бережіть себе!